Вітаю! Я Марта Барандій і це моя нова програма «Дилеми совісті». І почнемо ми із найскладнішої і найактуальнішої дилеми сьогодні – життя проти життя. Чи можна жертвувати одними життями для того, щоб врятувати інші? В ситуації пандемії, коли існує профілактичний медикамент, що може врятувати життя людей, держави зобов'язані забезпечити доступ до вакцини всім бажаючим захистити себе. Держави зобов'язані організувати заохочувальну інформаційну кампанію. Але чи може ця кампанія переростати в репресивну? Чи є ефективним тиск на населення? В Україні немає достатньо вакцини, щоб щеплення від ковід стало обов'язковим. В країнах Європейського Союзу ситуація із поставкою вакцин дещо краща, але водночас тут піднімається питання про непрямий тиск на населення з метою щепитись якомога швидше. Інструментом такого тиску слугує ініціатива національних урядів та Єврокомісії стосовно запровадження паспорта вакцинації. Початкова ініціатива Єврокомісії передбачає, що паспорт вакцинації чи цифровий зелений сертифікат – це цифровий документ, який слугує доказом щеплення, негативного результату тесту або нещодавнього одужання. Його планують використовувати як для подорожей за кордон, так і для відновлення фундаментальних прав і свобод людини, які були заморожені протягом минулого року. В той же час Європейський парламент отримав тисячі листів від правозахисних організацій із закликом відхилити ідею з паспортами вакцинації. Відтак, 29 квітня євродепутати змінили назву документу і пом'якшили вимоги до його використання. Якщо уряди держав-членів погодяться з Європарламентом, то в ЄС буде запроваджений сертифікат COVID-19. Також депутати поставили урядом умову – ковід-тести для видачі сертифікату мають бути або безкоштовні, або дуже дешеві, а сертифікат може бути як у цифровому, так і в паперовому вигляді. І повинен бути знятий з обігу через 12 місяців. Тож Європарламент потурбувався про те, щоб людина сама вирішувала, чи захистити їй себе вакциною наперед, чи щоразу перевірятись, чи вона не інфікована. Остаточно це рішення приймуть держави-члени ЄС. Але в деяких інших країнах на людей чиниться значний тиск. За відмову від щеплення протиковідними вакцинами людям загрожують штрафи чи соціальна ізоляція. Серед таких країн – Індонезія, Ізраїль, Сінгапур та Бразилія. Більше того, тиск чиниться не лише урядами, але й суспільною думкою. Сьогодні під час широкомасштабної кампанії щеплень ми дуже часто чуємо від антивакцинаторів, що вакцинуватися не варто, оскільки вакцина може завдати шкоди здоров'ю або навіть життю людини. У 2009 році під час свинячого грипу вакцину під назвою Pandemrix прийняли 30 мільйонів європейців. Тоді ж вакцина завдала непоправної шкоди здоров'ю 1,5 тисяч дітей та підлітків. Через 5 років дозвіл на використання Pandemrix в ЄС було відкликано. Наукові дослідження виявили, що вакцина спричиняла у дітей та підлітків невиліковний розлад сну – нарколепсію. 7 квітня 2021 року Європейське агентство медикаментів визнало, що протиковідна вакцина AstraZeneca в дуже рідкісних випадках може викликати згущення крові і призвести до тяжких наслідків. Тож побоювання антивакцинаторів реальні, і уряди небезпеку визнають. Про це свідчать програми відшкодування шкоди, завданої вакциною. Діти, які отримали шкоду від Pandemrix у 2009 році, в деяких країнах отримали компенсацію. Цього року Всесвітня організація охорони здоров'я також передбачила першу в історії міжнародну програму відшкодування шкоди в рамках COVAX. У ситуації доступу до вакцин, свободи вибору і свободи інформації є більше шансів, що людина погодиться на щеплення. Зрештою, встановлення механізмів відшкодування шкоди і комунікація про відповідальність держави за негативні наслідки щеплення також може сприяти довірі громадян до вакцинації, що в свою чергу захистить як конкретну людину, так і її оточення. 31 березня 2021 року Кабінет міністрів України видав постанову щодо виплати компенсації за шкоду, завдану ковідною вакциною. Виплата проводиться разово в розмірі від 400-кратного до 750-кратного розміру прожиткового мінімуму в залежності від ситуації. Але знаючи, що щеплення може призвести до інвалідності і смерті, деякі люди від нього відмовляються, незважаючи на те, чи є відшкодування, чи нема. На сьогодні відомо, що ризик смерті від ковід для деяких категорій людей є вищим, ніж ризик серйозних наслідків від вакцини. Але чи не повинна кожна людина вирішити для себе сама,
який ризик більший у її конкретному випадку. На це прихильники щеплень мають контраргументи. Вакцинуючись, ви захищаєте не тільки себе, але ви здійснюєте акт солідарності по відношенню до всіх членів суспільства. І якщо шанс захворіти чи навіть померти від вакцини є, то він настільки мізерний, що не здійснювати цього акту солідарності не варто. 8 квітня 2021 року Європейський суд з прав людини у справі Ваврічка проти Чехії вирішив, що держави можуть запроваджувати обов'язкові щеплення для дітей з наслідками невиконання цього обов'язку, такі як штрафи або недопуск до дошкільних закладів. Важливо, це рішення стосується щеплень проти хвороб, які давно відомі медичній науці. Суд постановив, питання щеплення не обмежується лише перспективами тих, хто не погоджується з вакцинацією, а охоплює цінність соціальної солідарності, метою якої є захистити здоров'я всіх членів суспільства, особливо тих, хто є вразливим і задля кого решті населення запропоновано взяти на себе мінімальний ризик у формі вакцинації. При цьому чеський уряд зазначив, що тяжкі наслідки вакцинації надзвичайно рідкісні – лише 5 дітей на 100 тисяч. Так чи має суспільство на це право? Чи може держава жертвувати одними життями заради спасіння інших життів? Хтось може відповісти на це ствердно, але для більшості це дилема. Давайте проведемо аналогію. Уявіть собі зовсім іншу ситуацію. Цивільний літак із 100 пасажирів на борту, захоплений терористом-смертником, направляється до стадіону, на якому знаходиться 70 тисяч глядачів. Ви – держава, і у вас є обов'язок захистити життя невинних людей. У вас 2 хвилини на прийняття рішення. Перше. Збити літак із 100 пасажирів, тобто вбити пасажирів, але врятувати 70 тисяч. Друге. Не вбивати пасажирів, не збивати літак і сподіватися, що він не долетить до стадіону. Але таким чином взяти на себе ризик того, що може загинути 70 тисяч. Уявіть собі, що ви батько чи матір дитини, яка знаходиться на борту літака. Яке рішення ви б прийняли? А тепер уявіть собі, що ви батько і матір дитини, яка знаходиться на стадіоні. Яке рішення ви б прийняли зараз? Таке питання стояло насправді перед глядачами фільму «Терор. Ваш вирок», який показували глядачам Німеччини, Швейцарії і Австрії у 2016 році. У фільмі йдеться про суд над майором Збройних сил, який випустив ракету в літак, що був захоплений терористом і направлявся до стадіону. Він стояв перед дилемою – збити літак і бути покараним за вбивство, чи не збивати і бути покараним за бездіяльність щодо захисту глядачів стадіону. Майор зважився вберегти життя тих, хто знаходився на стадіоні. Він збив літак. І всі пасажири, що були на борту, загинули, в тому числі діти. Далі до справи додаються 2 факти. Перше. Не було спроби зі сторони держави евакуювати стадіон. І друге. Ви дізнаєтесь, що в момент, коли майор збивав літак, пасажири уже майже дісталися до кабіни пілота. І був шанс того, що вони візьмуть керування літаком і не допустять того, що він долетить до стадіону. Відтак, майора звинувачують у вбивстві, а глядачі своїм голосуванням повинні вирішити, чи звільнити віртуального майора від відповідальності, чи засудити. Після фільму було проведено опитування глядачів, і 86,9% глядачів Австрії, Швейцарії і Німеччини проголосували за те, щоб майора звільнити
від відповідальності. Цікаво те, що це питання стояло насправді і перед Конституційним судом Німеччини ще у 2006 році. Заявники подали скаргу проти закону, що дозволяв збити пасажирський літак, який захопив терорист і направив на житловий район міста. І суд виніс абсолютно протилежне рішення – збивати літак не можна. Аргументи законодавця і уряду базувались на тому, що збити треба, бо тих людей на борту менше, ніж тих, що у житловому районі. І все одно тим, хто на борту, залишилось жити всього кілька хвилин, а там тих ще врятувати можна. Аргументи заявників базувалися на тому, що цінність життя не вимірюється кількістю. Своє ж рішення на користь заявників суд пояснив тим, що держава не має права об'єктивізувати людей, робити їх зброєю чи простою кількістю, тому що у цих людей є гідність. І держава не має права забирати цю гідність шляхом об'єктивізації. Готовність 86,9% глядачів Німеччини, Австрії і Швейцарії пожертвувати життям заради життів на їхній совісті. Так само, як і готовність суддів. І це при тому, що у суддів є юридичні, етичні, філософські аргументи. А те, що тих, хто готовий пожертвувати життями на борту заради життів на стадіоні, більшість, не означає, що це рішення правильне. Так само, як і те, що суд приймає абсолютно протилежне рішення, ніж його вимагає більшість, не означає, що це рішення моральне. Тому що у дилеми життя проти життя правильного рішення немає. Повернусь до кампанії щеплення. Сьогодні ми переживаємо ту ж дискусію, тільки в іншому вимірі. Тут поки що немає ані опитування населення стосовно актів солідарності чи жертовності. Лише дописи, коментарі і вподобайки свідчать про те, що кожен рішення для себе прийняв. І на совісті кожного з нас переконатися, що це рішення є зважене і поінформоване. Перевірте, чи держава евакуювала стадіон. Перевірте, чи держава зробила все для того, щоб не треба було жертвувати одними заради інших. Залишайте ваші відгуки під відео стосовно того, які питання варто піднімати і які питання викликають дилеми у вашої совісті. З вами була Марта Барандій і Дилеми совісті. І нехай кожен спить зі своєю.